Більше як на півмільйона гривень оштрафували підприємство «Волиньторф» спеціалісти Державної архітектурно-будівельної інспекції. Разом зі штрафними санкціями рішенням цього відомства припинили будівництво бази, де мали б видобувати сировину для заводу «Сойнеторф». Роботи проводили на території Карасинської, Прилісненської і Городоцької сільських рад, що на Маневичині. Ні величезний штраф, ні простій у будівництві не сприятимуть ефективній роботі ДП «Волиньторф», каже його керівник. Була певна помилка в проєктанті. Тому був проведений перерахунок. Нам подано декларацію про початок будівництва. Після того Держархбудінспекція провела перевірку і зупинила в варіанті, сказали, що це не зовсім, скажімо, правомірно. За остаточним рішенням проєктантів, категорійність об'єкту будівництва з четвертої знизили до третьої. Зважаючи на це, кажуть фахівці, експертизу відповідна організація згідно закону провела винятково у кошторисній частині проєкту. Експертизі підлягає та частина проєкту, в яку внесені зміни, оскільки ніяких проєктних змін в обсягах будівництва, у зменшенні, збільшенні не проведено, не внесено, а категорія складності відображає лише зменшення або збільшення в залежності від категорійності величини кошторисного прибутку та адміністративних витрат, тому були внесені зміни лише у зведений кошторисний розрахунок. Зміни внесли й до декларації, на підставі якої стартувало будівництво. Попри те, що дозвіл на роботи видали, фахівці Держархбудконтролю не забарилися з перевіркою, бо, кажуть, засумнівалися. Не знаю, чому замовник з проєктантом поміняли свою думку, переробили все, зробили, не заховавши цей додаток Д. Проробили кошторисну частину і подали на повторну експертизу. Тільки кошторисну експертизу. І попередній звіт втратив свою чинність тільки в що стосується кошторисної частини проєктної документації. А проєкт і все інше залишилося без змін. Тобто четверта категорія, мою думку, залишилася без змін. Рішення інспекції і штраф більше як 500 тисяч гривень через помилку проєктантів, які завищили у документах категорію складності об'єкта, керівник підприємства вважає незаконним. Правозахисники ДП «Волиньторф» звернулися до суду, аби скасувати постанову про накладення грошового стягнення і припинення будівництва. З'ясувавши і проаналізувавши обставини справи після трьох судових слухань, суддя Волинського адміністративного суду постановив скасувати постанову про накладення штрафу за порушення. Рішенням суду, звичайно, задоволений. Не в частині економічній, тому що штрафні санкції такого плану вони дуже великі для підприємства. Роботи не проводяться, а це якраз втрачається час для того, щоб готувати площу під виду доктор. На жаль, для нас це дуже і дуже, скажімо, недобре. Керівник державного підприємства бідкається. Лише торік на «Волиньторф» приїздило більше десятка перевіряючих інстанцій. Каже, така підвищена увага до установи не допомагає, а заважає працювати у нормальному ритмі.